Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. З 1 квітня Національна комісія з питань регулювання енергетики та комунальних послуг вирішила ввести для українців додаткову абонплату за газ, що призвело до здорожчання газопостачання для населення від 2 до 5 разів. Також постійно ведеться мова про здорожчання електроенергії, про підняття вартості водопостачання. Українці чують ці новини про здорожчання компослуг буквально кожного тижня. Тож сьогодні ми поцікавимось у людей, як вони ставляться до цих новин, чи готові вони викладати із своїх кишень ще більше за комунальні послуги, і що, на їхню думку, має здорожчати наступним. Зараз абонплату за газ хотіли ввести. Електроенергія здорожчує, вода дорожчає. Ви готові особисто виплатити більше за комунальні послуги? Я до цього негативно відношусь, тому що хочуть перекласти на тих людей, що живуть в багатоповерхівках. Я теж живу в багатоповерхівці. Чомусь на олігархів не хочуть покласти, ті, що мають великі будинки, а іменно на тих людей, що і так ледве виживають в нашому житті. Так що в цьому плані категорично негативно. І думаю, що ніхто цього не буде робити в Верховній Раді. Чи от ви готові платити більше? Та яка готова? За що? За 1200 пенсій? Дивлячись по цінам, на ціни, на продукти, на все. Разів позняю до відношення до зарплати в євро і в гривні. Нас разів 30 дорожче. Куди далі йти? Куди далі йти? І просто так ще скажу, вони не розуміють того, наші можновладці, що вони грають з великим вогнем. Що третій Майдан, якщо буде, він буде зі зброї багато на руках. Це буде страшна біда. Ні одного не розуміє. Ну і скільки можна обкладати державу? Людина вкрала, розумієте, десь там камішок картоплі потягнула. 2 роки тюрми. Мільйон доларів, мільярд доларів. Молодець, героя України. Ось все, що я можу сказати. От взагалі ви готові викладати більше за комунальні послуги? Я взагалі кажу не платити. Хай держава платить. Негативно. А як же ж я ставлюсь, як немає чим платити? Субсидії не дадуть цьому році, тому що хто не має, не показує через налогу доходів, немає пенсії. От в мене, наприклад, немає пенсії. І субсидії не дадуть із-за того, що будуть рахувати 6400 мінімальний дохід. І з цього пенсії не буде. То ясне діло, що негативно, не знаю, що це має бути. Так воно всім це не закінчиться, тому що люди збіднішали страшно і платити ми не маємо чим. Ні, я негативно до того ставлюся, звичайно. А що робити? Треба міняти структуру, міняти, старатися владу. Треба ж людям підніматися, якось за це боротися. Ну, я до того не готовий. І мене, так як більшість населення України, такі факти дуже засмучують і бентежать. Бо дуже часто піднімаються тарифи по декілька разів на рік. Якщо не на світло, на газ, на воду, то по квартплаті, то ще щось можуть придумати. Тепер нововведення придумали за постачання газу по трубах до помешкань мешканців. Ну, то теж дуже дивно. Оскільки дані труби, ще більшість яких була покладена в радянські часи, коли під час газифікації, також дивним видається той факт по новозбудованих багатоповерхових будинках, де люди, як пайовики, інвестували кошти і за свої гроші, відповідно, прокладали не тільки газові труби, а й інші комунікації. Будуть брати за труби, які люди провели газ, будуть брати все за труби, щоб окупити свої маєтки на майбутнє. День міста, 190 років. Воно там виділи 3 мільйони гривень, скотили до 1 600 000. Ви розумієте, це блюзнірство. Коли йде в Україні війна, такі гроші витрачати. На день, я розумію, воно там день-два, але стільки, 1,5 мільйона гривень, ви вибачте. Так краще ті гроші віддати, розумієте, тим, що потребують операції, що вся країна збирає дітям чи тим, а то всім, розумієте, копійки, щоб вилікувати людей. Ну, таке взагалі крайне негативно. І ясне діло, що будемо якісь мітингувати, будемо виходити, а як ж? Ясне діло, що це дуже, дуже, це ми ще зараз оце літо,
А на опалювальний сезон це взагалі щось має бути, тому що ясне діло, що це дуже важко і ми не готові платити. Ми не маємо звідки платити. Ми обідніли дуже. І збідніли, і на нас ніхто не дивиться абсолютно, ніхто не реагує. Така необхідність дійсно в державі, чи це все йде для збагачення там певних олігархічних кланів? Це все зомбування людей. Ну, в смислі, дурить людей. See you.